Сергій Величко. Дмитрий Льопов. І гол. 1-0. Дуже важливий м'яч для своєї команди забиває Дмитро Льопа на 30-й хвилині. Грати ще півгодини. І, по-друге, Кривбас знає свої слабкі місця. Будемо вважати, що це репетиція фіналу Кубка України. Адже ви пам'ятаєте, що ці обидві команди вийшли на тижні. Але зараз небезпечна гольова ситуація і 1-1. 1-1, і це Кулаков. Кулаков один із найбільш активних. Зараз він навіть теж був в кадрі, так і залишився лежати на газоні. Отримав ушкодження хорват в цьому моменті. Ну, це було, скажімо так, не в епіцентрі дій. Тут Маркоський пас треба відзначити, який зумів віддати передачу у цьому сезоні. Ну і що треба, правда, реалізувати пенальті. Подивіться, ось тут подача і м'яч в руку влучив, так? Показує арбітер. В принципі, не змінив свого направлення здесь касательно. Не совсем понятно. Да, не совсем понятно, ну. Удар, і Каніболоцький, браво! Браво, Каніболоцький, молодець.